вечір. В ефірі «Тема дня». Вчора Верховна Рада України запровадила воєнний стан у 10 областях. Вінницька область серед цих областей. Ми моніторимо ситуацію. Про правові та юридичні та інші деталі цього стану повідомимо в наступних випусках «Теми дня». А сьогодні ми будемо говорити про гендерно обумовлене насильство. Нагадаю, 25 листопада в Україні стартувала акція «16 днів проти насильства». Сьогодні в студії у мене у гостях Світлана Дубина, експертка з протидії насильства, керівниця громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр ВІС». Вітаю вас, пані Світлано. Добрий вечір. Сурдопереклад здійснює Марина Нікітіна, 55-29-92, телефон студії. Телефонуйте, долучайтеся до розмови. Перш ніж перейдемо до обговорення, пропоную подивитися сюжет наших журналістів про те, як поліція бореться із домашнім насильством у Вінниці. Прошу сюжет, дивимось. Жінка на відео – вінничанка. Вона жертва домашнього насильства. Протягом 4 років чоловік бив її та дітей. Розповідає, що знущання розпочалися після смерті тестя. Саме тоді чоловік почав пиячити. Разом у шлюбі ми прожили 15 років, 10 з них були нормальними. Потім чоловік пережив стрес і почав дуже сильно пити. Частенько приходив додому з друзями і мені не подобалося. А потім він дуже сильно мене побив. Кілька місяців у мене крутилася голова і боліли зуби. Ще він дозволяв собі ображати наших дітей. Я розвелася з ним і більше повертатися до нього не планую. Нині живу тільки заради дітей. Впродовж 10 місяців 2018 року до підрозділів поліції Вінницької області надійшло понад 7,5 тисяч заяв та повідомлень щодо домашнього насильства. Щороку кількість таких звернень збільшується на 15%. Одним з кроків протидії стало створення та функціонування мобільних груп поліції. Запускається пілотний проект по Україні. Вінниця – одна із найперших областей, яка приймає в цьому участь. З 10 екіпажів, 2 екіпажа сформовані з працівників превенції, це і дільнича, і ювенальна превенція, це і працівники патрульної поліції, і представник спецпідрозділу. Дані працівники пройшли навчання за допомогою керівництва як Нацполіції у Вінницькій області, так і міжнародних представників та організацій. І на сьогоднішній день вони є фахівцями, які пройшли навчання на базі Львівської академії внутрішніх справ. І заступають щодобово 2 екіпажа таких підрозділів. Ну, під умовною назвою «Поліна» – це «Поліція проти насильства», це така всеукраїнська назва. Патрулювання мобільних груп відбувається щодня з 15 до 3 години ночі. Екіпаж з 3 чоловік протягом доби в середньому приймає 3-4 виклики щодо домашнього насильства. Якщо дозволяє архітектура даного будинку, чи це квартира, чи приватний будинок, відокремити кривдника від постраждальної особи, щоб він не мог психологічно тиснути дану особу. Заспокоїмо особою, якщо їй потрібна перша медична допомога, викликаємо лікаря, даємо медичну допомогу, опитуємо свідків, очевидців. Також під час цього ганебного, наприклад, випадку можуть прибути неповнолітні діти, ми заспокоюємо дітей. За потреби, якщо особі треба, є на території Вінницької області, працює місце для осіб, які поклали життя, відкривається, в основному жінки, він знаходиться в СМТ Вороновиця, куди дружина або потерпіла особа може звернутися і тимчасово перебувати в даному центрі. Впродовж року поліцією було опрацьовано більше 5 тисяч таких звернень, 60 з яких було скеровано до суду. Ще 4 тисячі сімейних кривдників поставлено на превентивний облік. Отже, пані Світлано, ми бачимо у сюжеті, що жінки не хочуть говорити відкрито про насилля. Чому? Ну, вони і не мають говорити, якщо жінка зазнала насильства. До речі, в сюжеті вона названа жертвою. Зараз ми вже відходимо, і взагалі це така тенденція відходити від цієї назви, вона віктимізує і стигматизує, я б сказала, такий ярлик навішує. Зараз ми говоримо, жінка, яка скривджена, та, або яка зазнала насильства. Чому? Тому що вона боїться. Вона боїться, що відкривши своє обличчя, вона зазнає болю. А тепер виникає питання, чому вона боїться? Тому що колись в неї був досвід, ну це я так зараз вже можу собі думати там, чи дофантазовувати, або точніше сказати, з мого досвіду, вона знає, що вона не отримує допомоги, їй ліпше заховатися,
просто-напросто уникати цієї ситуації. Але дійсно мене радує, що у нас вже у Вінниці працює Поліна. Я знаю про цей проєкт, дуже його вітаю. Єдине, що мені трошечки воно напружує, те, що працівник поліції говорить про те, що якщо дозволяє архітектура будинку, то ми відділимо кривдника. Не має такого бути. Кривдник має бути відділений, забраний просто-напросто, як то кажуть, аксіомно. Це навіть не має обговорюватись. Тим паче це передбачає новий закон, який прийнятий в минулому році. Перша його частина війшла в силу вже в 2018 році. Остаточно він в 2019 році вже входить в силу. І там дуже чітко сказано, у випадку домашнього насильства кривдник має бути вилучений, незалежно від того, в якій формі власності це житло. Про закон ми трохи пізніше. В Україні, за даними організації «Ла Страда», від рук партнерів гине 600 жінок щорічно. Це в 3,5 рази більше, ніж їх гине в зоні АТО. І лише 10-15% звертається до правоохоронних органів. Світлано, з чим це пов'язано? Про цифри ми можемо говорити. Цифри оспорювалися, тим паче це не цифри «Ла Страда», я так думаю. Це вони транслювалися і в мережах. Це цифри, вони були обчислені теоретично. Такої цифри остаточно немає. Але те, що дуже багато жінок в Україні страждає від насильства, на жаль, це так. Але чому ж вони не звертаються в поліцію? Вони не довіряють, не отримують допомоги. Чому? Можемо говорити, тут є кілька причин. Перша і основна причина – це може бути недовіра. Може бути досвід, тим паче, за даними дослідження Фонду народонаселення ООН, понад третину жінок, які зверталися, мали досвід попередні звертання з випадків насильства, не отримали допомоги. Вони зневірені. По-друге, те, що я вже почала говорити, вони бояться більшого болю. Тобто вона побита, вона знає, який це біль, вона мала досвід звертання до поліції, і після того вона ще більше була скривджена, вона боїться. Може бути також випадок, що жінка є у стані синдрому набути безпорадності. Це коли в жінки просто немає сил на те, аби звертатися. Це такий психологічний стан, і ось тут потрібно допомагати соціуму. Тут для мене дуже важливий такий меседж, щоб наші глядачі і глядачки зрозуміли, будь-яка жінка. Чому я говорю про жінок, по-перше? Тому що цифра скривджених жінок, вона навіть непомірна з тим, що там скривджені чоловіки, скажімо так. 95% – це жінки. А тих 5% там вже можна говорити, там можуть бути і діти, і таке інше. Так от, коли жінка просто немає сили, а соціум їй не надає допомогу. І мій меседж такий. Тобто вона жінка боїться осуду? Вона може боятися і осуду. Вона може боятися того, основне, що вона не отримає підтримки. І ще може бути причина, вона просто не знає, куди звертатися. І ваша передача може стати тим місточком, що для багатьох жінок стане помічним. У Вінницькій поліції створили дві мобільні групи, котрі приїжджають на виклики, які стосуються домашнього насильства. У нас є коментар Анни Олійник з приводу кампанії «Поліна». Прошу коментар. У Вінниці нещодавно проєкт, який до цього часу був успішно протестований, пішов апробацію в трьох регіонах України, так званою під назвою «Поліна» – «Поліція проти насильства». Це спеціальний проєкт, який орієнтований на подолання домашнього насилля. Зокрема, у місті Вінниці у нас працює два мобільних екіпажі, до складу яких входять люди, які пройшли спеціальну підготовку стосовно дій поліції з припинення і профілактики домашнього насилля. Успіх проєкту полягає в досягненні системи закритого циклу допомоги людям, тобто оперативну реакцію поліції після звернення потерпілих, конфіденційність, надання необхідної медичної, якщо потрібно, психологічної і правової допомоги. А загалом, якщо вас цікавить статистика, то в цьому році, взагалі, останнім часом ми спостерігаємо збільшення кількості заяв людей про домашнє насилля. Це говорить про те, що люди перестають боятися і починають говорити про це. Тому що, як свідчила практика, раніше все-таки приховувала ситуацію домашнього насилля. І зараз, в цьому році, вже надійшло до поліції понад 7700 таких заяв. У 90% це заяви подані жінками, у 10% постраждали чоловіки.
Отже, пані Світлано, чи дійсно є необхідність створення окремих от таких от груп поліції, аби боротися з домашнім насильством? Ну, ми вже не можемо говорити про те, чи вони необхідні, чи не необхідні. Вони створені, і це дуже хорошо, що вони створені. Раніше були такі випадки, я, на жаль, думаю, що і зараз є, коли поліція або не виїжджала, тому що говорили, що це ваші домашні справи, розбирайтеся. І дуже добре, що є фахові поліцейські, фахові патрульні, які виїжджають. Звісно, мені би хотілося, щоб в тих патрулях були і жінки поліцейські, тому що ну, це важливо. Це важливо, тим паче, що якщо в більшості випадків скривджені жінки. Як сказала речниця поліції, 10% постраждалих – це чоловіки. Чи дійсно чоловіки зазнають насильство? В моїй практиці, я дуже давно займаюся цією темою, я знаю про один випадок сексуального насильства щодо чоловіків і один випадок фізичного насильства щодо чоловіків, коли дійсно жінка била чоловіка. Стосовно тих 10%, про які говориться, для мене було б дуже цікаво подивитися цю цифру, тому що, ну, наприклад, по новому закону дитина, яка стала свідком насильства, визнається скривдженою і постраждала від насильства. Тобто я, очевидно, думаю, що в цих 10% є хлопчики, дітки, так, які зазнали насильства. Тут також є чоловіки, які в так називаємих вразливих групах, це чоловіки з інвалідністю, можливо, старші чоловіки, які ну, слабші. Я не думаю, що в цих 10% є чоловіки із цієї так, ну, так називаємої середньої групи. А які існують проблеми в контексті боротьби із гендерно обумовленим насиллям? І що таке, власне, поясніть, гендерно обумовлене насилля? Мене зараз, в зв'язку з тим, що зараз іде ця акція, така 16 днів проти насильства, вона включає в себе дуже багато різних компонентів. Основний це компонент в тому, в якому ми працюємо, це протидія гендерно обумовленому насильству. Це дуже просто. Гендерно обумовлене насильство – це насильство переважно чоловіків стосовно переважно жінок. Воно відбувається в основному, але не виключно, в приватній такій сфері, тобто домашнє насильство, це воно і гендерно обумовлене. Директорка регіонального офісу ООН для країн Східної Європи та Центральної Азії Алана Армітаж заявила, що насильство щодо жінок в Україні може завдавати збитки в розмірі 200 мільйонів доларів на рік. Я прошу показати інфографіку, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Отже, пані Світлано, яким чином оцінюються ці збитки і як їх безпосередньо переводять в долари? Ви знаєте, я зараз себе впіймала на такій думці, що раніше мене дуже дратувало, коли тему насильства переводили в гроші. Але раптом я зрозуміла, що нехай. Якщо на когось вплине це, нехай, аби тільки припинилося насильство. Ну, я думаю, що це обчислюється як? Витратами, затратами на виїзди поліції, затратами на те, якщо скривджена жінка або жінка з дітьми перебуває в притулку, так? Тобто держава надає їй послуги. Це послуги на медиків, це послуги психологів і так далі, і так далі. Це втрати в зв'язку з втратою працездатності. Це може бути ну, будь-що, навіть витрати на якісь медикаменти, так? Вибачте, але це можуть бути і витрати на поховання, тому що, на жаль, жінки гинуть. Ви самі називали цю цифру. Жінки гинуть у випадку насильства. І це страшні речі відбуваються. А які існують проблеми в процесі боротьби із насильством? От окресліть чітко їх. Чітко мені важко, напевно, буде. Я вам буду основні. Я буду назвати те, що мене дуже зараз хвилює, і я думала, чому не зупиняється? Тому що воно легітимізується, це насильство. Воно легітимізується в соціумі. Я не думаю, що для когось є таким, знаєте, дуже рідкісним випадком, якщо уявіть собі, коли йде або мама з дитиною, або тато і б'ють дитину на вулиці. Це не рідкісно. Навряд чи хтось не бачили, як чоловік може шарпати жінку або обзивати її так само на вулиці, в публічному просторі. Більше того, я впевнена, що практично кожен і кожна з нас ставали свідками того, як відбувається насильство десь у нас по сусідству, в нашій якійсь родинному колі, або чули про це. Я раптом згадала, була дуже потужна і дуже нескладна акція, і вона в Індії, по-моєму, почалася, потім вона була розвинута в Швеції, і вона називалася «Постукай в двері».
І людей просто закликали, якщо ви раптом чуєте, що дійсно щось відбувається, а це ж чутно, прийдіть просто або постукайте, або позвоніть в двері, попросіть солі. Запитайте, чи у них є електроенергія. Запитайте, врешті-решт, чи до них не забіг ваш котик, навіть якщо у вас того котика не було. І, можливо, цим ви зупините насильство. Просто проявіть небайдужість. А чи проводяться подібні акції на Вінниччині? Ну, такої акції я не знаю, але я знаю, що кілька днів тому вже почалася, коли почалася кампанія «16 днів проти насильства». Наш департамент соціальної і молодіжної політики дуже активно включився, був флешмоб у нас. Я знаю, що наша громадська організація, наші партнерські громадські організації багато працюють в цій сфері. Ось тут у мене на столі навіть є флаєра, які ми випускали. Це дуже прості флаєра. Тут є просто, що таке насильство, як можна ідентифікувати і відрізнити насильство від конфлікту. І саме головне, тут є телефони безкоштовних гарячих ліній, за якими кожна людина, в тому числі тут є окремо для дітей, можуть зателефонувати, отримати консультацію, отримати допомогу. У нас були такі акції, флешмоби тут в місті Вінниці, що ми за кілька годин по 6 тисяч таких флаєрів роздавали, і я вважаю, що це дуже, дуже потужно. У нас працює телефон гарячої лінії департаменту, я знаю. Тобто цьому приділяється багато уваги. Я не можу сказати, що... Але поки не буде неприйняття в суспільстві насильства, поки ми всі не скажемо, що насильство – це не гаразд. Це не гаразд. І ми не скажемо «стоп насильству». І я не боюсь сказати про насильство або стосовно мене, або стосовно тих людей, які мені не байдужі взагалі. Ми не зупинимо. Тому що це дуже таке, знаєте, насильство, взагалі сам механізм насильства – це колесо. Випадок насильства, примирення, зростання напруги і знову насильство. Вони де, це колесо йде. Якщо його не зупиняти, то воно просто, знаєте, як маховик. Причому, якщо може бути десь в якійсь окремій родині, воно може бути і в соціумі. Тим паче зараз. Мілітаризація. Ви самі от починали передачу, ви говорили про воєнний стан. Насильство у нас в повітрі бренить. І тому ми маємо дуже серйозно скластися і сказати, ні, ми не будемо стосовно один одного, одна одної, там, один стосовно просто чоловіків проти жінок приміняти насильство. Вже досить того, що проти нашої держави таке, таке глобальне насильство. Нагадую, ви дивитеся тему дня «Гендерно обумовлене насильство». Обговорюємо сьогодні з Світланою Дубиною, експерткою з протидії насильству. 55-29-92, телефон студії. Телефонуйте, задавайте свої запитання та долучайтеся до розмови. А ми продовжимо. На початку року в українському законодавстві відбулися зміни. Ну, зокрема, це стосується закону про запобігання домашньому насиллю. Частина змін уже чинні, частина буде чинними з січня 2019 року. Пані Світлано, які зміни конкретно в законі відбулися? Там багато змін відбулося. Ну, я вам так скажу, я спочатку дуже була, ну, не вітала той закон, але не вітала не тому, що я не хотіла цього закону. Я просто хотіла, щоб було, держава Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію, кажу, підписала більше 7 років тому назад, і щоб у нас взагалі все законодавство було приведено відповідно до Стамбульської конвенції. Це така європейська конвенція, яка дійсно там дуже чітко працює в сфері протидії насильству. Ну, поки що ми не можемо. Ми, я кажу, правозахисні організації, правозахисниці, прийнятий цей закон. Але, ну, закон добре. Ми вже почали з вами про це говорити. Ну, по-перше, насильство входить тепер повністю в кримінальне поле. Тобто там немає ніяких адміністративних, уже не буде покарань, все йде криміналізовано. Тобто змінився кримінальний кодекс? Так, будуть зміни, так. Якщо ще немає, мені здається, вже є. Є дуже великі повноваження поліції саме. Ось чому великий акцент іде ось на патрульних. Патрульні поліцейські, які приїздять, вони мають оцінити ситуацію, і вони вже приймають рішення, чи вони вилучають кривдника, що відбувається. Вони потім, якщо вони вже вилучають кривдника, має бути зроблений припис, і ця людина не має бути допущена до скривдженої там жінки, там чи жінки і дитини. Дитина, яка стала свідком насильства, визнається постраждалою від насильства. Цілий має бути цикл заходів, скажімо, психологічна допомога і таке інше, таке інше. По закону мають бути створені притулки, багато таких речей. А яка відповідальність за домашнє насильство згідно з законом? Я не можу, це треба вам з юристами говорити, там відповідно до того, яке, ну, що відбулося, який злочин, це суд буде вирішувати, які там відповідальності.
Але вже те, що це війшло в кримінальне поле, це вже якимось чином, ну, для мене є надія, що, ну, буде трохи припинятися, тому що невідворотність покарання, люди мають дуже чітко знати, що невідворотність покарання за насильство і що це вийшло з приватного простору. Це вже не є в приватному просторі. Це вже справа, яка виходить в соціум, і держава буде говорити і карати. На Вінниччині вже працюють 4 бригади соціально-психологічної допомоги. За період з листопада 2017 року по квітень 2018 року ці команди надали допомогу близько 600 постраждалим від насильства за ознакою статі. Я прошу показати центри, які знаходяться у нас у Вінниці, і контакти телефонів. Отже, пані Світлано, наскільки ефективною є діяльність таких от центрів, які здійснюють допомогу по насиллю за гендерною ознакою? Ну, по-перше, дуже добре, що вони є. Це дуже добре, що вони є. Я маю надію, що там працюють фахові люди. Ну, в принципі, я знаю деяких людей, які там працюють, які взагалі долучалися до створення цих центрів. І це важливо. Це важливо, тому що якщо жінка, от ми говорили, чого не звертається. А чи знають жінки? Так, от в цьому питанні. Колись мене запитала одна з депутаток обласної ради, що ми можемо зробити. Це було якийсь певний час тому, тобто ресурсу не було. І я їй сказала, знаєте, було б дуже важливо, і це є дуже важливим, щоб буквально в будь-якому публічному місці, в лікарнях, в сільських радах, на зупинках, в магазинах, будь-де, просто висів телефончик, якась там афішка з телефоном, де чітко було написано, у випадку насильства звертайтесь туди-то, і телефон безкоштовний. Це так само важливо, тому що в випадку економічного насильства часто у жінки скривдженої немає коштів навіть задзвонити. Це ще добре, якщо є телефон. Що робити постраждалим в першу чергу? Який алгоритм дій? Першим ділом треба викликати поліцію. Це саме найперше. Звертатися в департамент соціальної та молодіжної політики, звертатися в відділи соціальні за місцем проживання, у центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якщо ви знаєте якісь громадські організації, які тим займаються, зверніться. Не факт, що у нас є ресурс, але ми знаємо, куди скерувати, власне. Ну, є телефон 116-123, це безкоштовний телефон по всій Україні, 116-123, наберіть його і вас проконсультують. Але саме перший пункт – просто не мовчати. І пам'ятати, що насильство – це колесо. Якщо воно вже запущено, то воно крутиться все швидше і швидше, все з більшою інтенсивністю. І його треба зупинити. І дуже, знаєте, дуже боляче, що діти, які ростуть в родинах, де є насильство, де воно не припиняється, і коли вони всотують в себе цю модель поведінки, вони або повторюють цю модель як насильники, або потім просто приймають це і стають скривдженими. Тобто тут більше легітимізації. Це важливо. Ми маємо це зупинити в соціумі, якщо ми не зупинимо. Нагадую, ви дивилися тему дня. Гендерно обумовлене насильство ми обговорювали сьогодні. В гостях у мене була Світлана Дубина, експертка з протидії насильству. Бережіть себе та своїх близьких. Гарного вечора. Побачимось.